Надзвичайна ситуація в Кривому Розі. Хворий на коронавірус утік із лікарні. Його госпіталізували на минулому тижні. Відомо, що втікач 1963 року народження не має певного місця проживання. Його розшукують правоохоронці. Якщо в діях чоловіка був злий умисел, на нього чекає кримінальна відповідальність. Є інформація, що громадянин, в якого підтверджено захворювання, він з лікарні зник. Зараз проводяться розшукові дії. Я думаю, що ми до кінця дня його знайдемо і повернемо назад примусово в лікарню. Однозначно це буде адміністративна відповідальність, але якщо ми побачимо в його діях умисел, тоді буде притягнути до кримінальної відповідальності.